Отже, в місті Ічня Чернігівської області вибухнули склади боєприпасів. Власне, це ми відстежуємо довкола тих подій. Рухаємося впродовж дня сьогоднішнього. І поспілкувавшись із численними представниками, вирішили дещо сконцентруватися на гуманітарній складовій цієї події. І рушаємо просто зараз в селище Парафіївка Чернігівської області. З нами на зв'язку зараз є Галина Петруша, це директор школи, яка, власне, приймає зараз в себе тих людей, які вирішили покинути домівки і убезпечитися таким чином від ситуації. Пані Галино, доброго вам вечора. Скільки зараз людей перебуває в вашій школі, які для них умови створені? На даний час 222 людини. Які умови для них створені? Із них. Які умови для них створені? Чи є, чи вистачає все, що їм потрібно станом на зараз? Чи є в них можливість переночувати спокійно? Могли би ви нам докладніше розповісти? Є. Завезені матраси ще зранку, каремати, білизна постільна, все предмети першої необхідності. Всі підприємства, всі організації, які знаходяться на території Парафіївки Ічнянського району, всі допомагають. Пані Галино, от таке питання. Наскільки для вас ця ситуація є несподіваною? Ми бачили, що і рік тому жителі Чернігівської області періодично зверталися до українських політиків і просили звернути увагу на склади боєприпасів. І ваша швидкісна така реакція, вона свідчить про те, що ви готові були до цього, що трапилося сьогодні, чи як? Частково готові, тому що просто рік тому назад ми проводили навчання по цьому питанню, створений штаб, і ми знали всі, що нам робити. Тому тільки поступило це повідомлення, ми вже у половині п'ятої ранку, ми вже були всі на місцях, педагогічний колектив, обслуговуючий персонал, все керівництво нашої громади. Пані Галино, от такий цікавий момент. Ви говорите про те, що у вас були навчання. Навчання були пов'язані, власне, із можливістю того, що ці боєприпаси зможуть вибухати? Ну, так. Так. Якщо станеться небезпека якась, то в першу чергу були визначені штаби, куди потрібно евакуювати людей. І в тому числі і наша школа, дитячі садочки, амбулаторія, будинок культури. Це ми все знали. І як розселяти людей, класи, як парти, все це винести, як помістити ліжка і все найголовніше. Вода і так далі. Пані Галино, а могли би от про настрій розказати людей? Чи немає в них паніки? Наскільки вони спокійно поводять себе в цій все ж таки нестандартній ситуації? Паніки немає. Паніки немає. Працює три психологи. Шкільний психолог і ще два психологи із Чернігова. Тому все нормально, всі люди хвилюються, зрозуміло, але ми всі люди нагодовані, і все те, що потрібно дати людині, ми на даний час забезпечуємо з допомогою і депутата Верховної Ради Давиденка, і всіх інших представників Червоного Хреста, Товариства Червоного Хреста Чернігова. Тобто всі підприємства, ці, які я вже сказала, які тут, всі працюють, всі допомагають. Жителі селища Парафіївки теж несуть все, що можна. Чимало забрали людей по домівках. А що кажуть людям, скільки часу їм потрібно перебувати ще в вашій школі приблизно? Можливо, представники спеціальних служб вам щось говорили? До ранку. Переживемо ніч, побачимо, як буде ніч, якою буде ніч.
Дякую дуже за те, що поінформували. Сподіваємось, що ніч для всіх жителів, які знайшли собі тимчасовий прихисток в школі у парафіївці, буде спокійною. Власне, звідси ми мали зв'язок із директором цієї школи Галиною Петрушою. Це селище Парафіївка Чернігівської області. Нагадую, саме 12 тисяч осіб були змушені евакуюватися із своїх будинків, як тільки почули вибухи біля Ічні. Це склади боєприпасів. Власне, рік тому чимало хто із журналістів попереджав про те, що, шукаючи відповіді на питання, який склад буде наступним, оскільки таких вибухів на складах і арсеналах було вже чимало, говорили і називали Ічню як одну із потенційних та вибухових осередків. Втім, сталося саме так, як і прогнозували, і в Ічні трапилися ці вибухи, які, про які стало відомо після 3 години ночі. Ну, і пані Галина говорить нам про те, що стало це добре чути, і оскільки з людьми проводилися певні навчання, вони знали, як діяти. Власне, тому вже о 5 ранку зібралися в директорі школи, щоб якось допомогти цим людям, які перелякалися і покинули свої домівки. І, звісно, їхній переляк є природнім. Тим часом інтернет-видання The Bubble оприлюднило відео, зняте з дрона. Давайте разом зараз подивимося це. Те, що відбувалося сьогодні, власне, продовжує відбуватися, але вже не так вибухово поблизу Ічні Чернігівської області. Бачимо цей традиційний дим, який ми вже могли бачити під час пожеж на інших військових арсеналах. Зокрема, це 6-й військовий арсенал, власне, виглядає так апокаліптично, втім, оскільки українці вже бачили подібну картину і в Балаклії, в Калинівці, і в Сватовому, і в Лозовій, то для багатьох це природньо. У нас на зв'язку має бути зараз Григорій Герасименко. Він також перебуває, наскільки я розумію, в Чернігівській області. Доброго дня вам, пане Григорію. Я знаю, що ви є головою Чнянської райради. Підкажіть нам, будь ласка, яка у вас станом на зараз ситуація? Наскільки оця гуманітарна складова задовільняє людей, які змушені були покинути свої домівки? Так, ситуація зараз у нас дещо стабілізувалася по базі. Значить, протягом дня день пройшов спокійно. Протягом дня розриви все зменшувалися, були поодинокі, зменшувалися. Останню годину розривів, в принципі, не було. Перед цим було десь порядка 10-12 розривів. І перед тим були спокійні десь 2 години. Ситуація паніки немає. Люди, у нас евакуація відбулася, то як я вам попередньо вже говорив, із самого ранку людей вивезли, ми говорили вам. Це в основному в нашому районі, але була і індивідуальна евакуація, коли автомобілями, власними роз'їхалися, ну, скажімо так, по всій Чернігівській області. Значить, хотілося б відмітити активну роботу наших волонтерів, волонтерського руху, активістів, громадських діячів, приватних підприємців, керівників підприємств, які дійсно протягнули нам руку. Саме складне було це дійсно вивезти, зібрати автобуси і вивезти. Я правильно розумію, що оця от самоорганізація, до якої українці вже звикли, та через події останніх років, добре спрацювала в цій ситуації? Я б сказав би так, це була співпраця органів державної виконавчої влади, але дуже ми велику допомогу бачили у наших громадських діячах, і вони прийшли і запропонували. Ми оце зробимо. Ми організуємо харчування. Дякуємо, що треба, ми їм допомагали. Ми організуємо виїзд. Вони приходили і нам вони допомагали. Підключився народний депутат Давиденко Валерій Миколайович. Він на першому етапі забезпечив нас продуктами харчування першої необхідності для того, щоб було запустити. І таким чином це дало можливість нам організувати харчування, обслуговування. А скільки людям потрібно буде перебувати в інших місцях поза своїми домівками? Бо ми перед вами спілкувалися із директором школи Галиною Петрушою. Вона каже, що в школі люди зможуть перебувати щодобу, принаймні так говорять. Якщо знадобиться більше часу? Це
Це та школа, яка в Парфіївці. Угу. Це в Парфіївці, куди вивезли людей. Там же знаходиться сьогодні штаб, оперативний штаб, який очолює керівництво області. Це обласний оперативний штаб за участю, скажімо так, усіх підрозділів, які задіяні у ліквідації, а також, скажімо так, у забезпеченні організації життєдіяльності нашого регіону, людей, які тут знаходяться. Тобто сказати ніхто не зможе, тому у чому проблема? Проблема в тому, що ми не готові вам зараз обвалювати ситуацію і сказати, скільки чого там залишилось на воєнбазі. У принципі, ми сподіваємося, що основна маса снарядів, вона пішла в повітря і розлетілася протягом ночі і початку і ранку сьогоднішнього. І це були поодинокі. Якщо це дійсно поодинокі снаряди, і така ситуація піде і далі, то вже, можливо, завтра штаб може прийняти рішення про деевакуацію. Але це має бути рішення штабу оперативного. Чому? Тому що вони мають інформацію від НЧС, вони мають інформацію від військових підрозділів, які проводять розвідку безпосередньо у зоні пораження. Цієї інформації у нас немає, ми не можемо нею володіти. Ми зараз займаємося всіми людьми, які обслуговують. А наскільки ця ситуація взагалі для вас стала несподіваною? Я чому запитую? Тому що пам'ятаю, і люди згадують, як рік тому зверталися і до політиків, і до органів влади з проханням убезпечити їх від подібного. Наскільки, по-перше, була реакція на такі прохання? А по-друге, чому ви, власне, переживали, що таке може статися, трапитись? Які були передумови для цього? Справа в тому, що літом було проведено навчання, комплексне навчання. Mm-hmm. Обійшли були кожну будівлю, кожну хату. І то, знову ж таки, за участю активістів, за участю громадських діячів, це вони нам допомагали, робили, рознесли їм, скажімо так, інструкції на період, як себе вести, і розказали небезпеку. І це було, з одної сторони, людям зрозуміло, вони були готові, вони взяли свої чемоданчики, тривожні, і вони вийшли, швидше зібралися, але з другої сторони був поштовх, вони вже знали, що яка це небезпека, і вони не сопротивлялися, скажімо, створили можливість провести цю евакуацію. Ось судово. Тому несподіванка чи несподіванка. Ми жили, знали, що рядочком знаходиться цей арсенал. І знали, що ніхто не обезпечений від того, що може бути якась провокація, хтось знайдеться пробачною людиною, чи хто-небудь, яка зробить цю шкоду. Ми не знаємо, що відбулося, але ми зараз просто перед фактом, що відбулася, скажімо, велика проблема, велике лихо, яке треба тепер розвідувати. Дякую дуже за ваш коментар. Це Григорій Герасименко, голова Ічнянської райради. Ну, просто зараз, очікуючи на черговий зв'язок з нашими коментаторами, можемо поглянути на фотографії, які зробило Міністерство оборони. Зараз ми їх побачимо, я сподіваюся, в нас на екранах. Це, власне, те, як в Міністерстві намагалися і продовжують, власне, це робити, гасити пожежу. До речі, говорили близько 17-ї години, що вже можуть приступити до безпосереднього гасіння пожежі. І на цих кадрах ви можете бачити, власне, техніку, яку звезли на цю територію і самих складів, і технічно, для того, щоб приступити до гасіння. Хоча, як повідомив нам голова Ічнянської райради Григорій Герасименко, зараз ситуація спокійніша, ніж та, яку вони, власне, спостерігали, мали можливість спостерігати із самого ранку. Ми теж бачили це відео, зокрема те відео, яке було знято із дронів. Достатньо жахлива картина, але я нагадаю, що подібну картину українці звикли бачити, починаючи з 2003 року, коли, власне, в Бахмуті Донецької області теж вибухали склади. Після цього, насправді, було ще кілька таких подій в Новобогданівці Запорізької області, в Лозовій Харківської області, в Кривому Розі Дніпропетровської, в Сватову Луганської області, в Балаклії Харківської області, в Новоянесолі Донецької області, в Калинівці Вінницької області і знову ж таки в Балаклії Харківської області, оскільки там за минулий рік двічі відбувалися підпалення цих снарядів. Ну і сьогоднішнє
Сьогоднішня історія відбувається в Ічні Чернігівської області. Я, власне, нагадую, що рік тому чимало журналістів і експертів попереджали, що саме ці військові склади можуть стати наступними на тій пороховій бочці, на якій перебуває Україна. Ну, а це відео, яке ви бачите, це не із Ічні, а з Харківської області, в якій також власне, ми мали можливість спостерігати і, власне, це хвилювання людей, які не розуміють, що їм робити в ситуації, коли снаряди потрапляють прямо в їхні будинки. З цим, власне, зіткнулися в Ічні цього ранку. Нагадую, що 12 тисяч осіб евакуйовані із місця свого проживання, оскільки вже навчені гірким досвідом попередніх складів. І також нагадую, що там місцеві жителі кажуть, що припускали таку можливість, тому і з ними провели навчання, де, власне, на цих тренінгах зорієнтували, що робити в подібних ситуаціях, коли починаються з незрозумілих причин займання і пожежі, які спричинюють вибухи боєприпасів. Я також нагадую, що відпрацьовується кілька версій того, що відбулося цього разу в Ічні Чернігівської області. Одна із версій – це, звісно ж, диверсія, яка розглядається як основна достатньо часто в Україні. Втім, довести її достатньо тяжко. Перший заступник Національної поліції В'ячеслав Аброськін говорить про те, що розглядають також версію диверсію Російської Федерації. Ну, а просто зараз ми маємо зв'язок з народним депутатом. Цікаво почути його трактування того, що відбувається. Дмитро Тимчук з нами на зв'язку, представник профільного комітету з питань національної безпеки та оборони. Пане Дмитре, доброго вечора вам. Доброго вечора. Читали ваш допис про те, що торік ви мали можливість поспостерігати за тим, що відбувається, в тому числі в Ічні, але до вас не дослухалися. Чому? Ну, це запитання, напевно, потрібно задавати військовому керівництву, тобто очільникам Міністерства оборони і Генерального штабу. І хочу сказати, що перш за все, що відповідальність у нас за організацію життєдіяльності арсеналів, складів зберігання зброї та боєприпасів відповідає Генеральний штаб. І, зокрема, це є в прямих обов'язках начальника Генерального штабу. Наскільки взагалі викликала інтерес ваша доповідь і ваші слова про те, що потрібно щось робити, аби убезпечити Чернігівську область від вибухів на складах боєприпасів? Ну, я хочу сказати, що комітет національної безпеки і оборони рік тому, якраз коли ми вивчали це питання, саме шостий арсенал був на другому місці серед об'єктів, які ми визначили найбільш небезпечними з огляду на забезпечення життєдіяльності, зберігання боєприпасів, охорони і таке інше. Тобто комітет Верховної Ради профільний це питання вивчав дуже детально. І питання лише в тому, чому на наше звернення, зокрема на моє звернення, реакція, я розумію, не послідувала. А чи будуть народні депутати викликати задля певного звіту представників і Національної гвардії, і Збройних сил, для того, щоб вони пояснили, що завадило відреагувати? Ну, не знаю, яке у нас зараз запитання до Національної гвардії, десь якраз про Збройні сили, якраз в складі них ті були надзвичайні події, які ми бачили протягом останніх років на подібних об'єктах. Керівництво комітету вже висловило свою позицію. Звичайно, ми будемо вимагати в найближчий час, щоб у відкритому режимі звітували перед комітетом і керівництво Міністерства оборони і Генерального штабу цього питання. Я думаю, що, можливо, це вже буде наступної середи, коли буде планове засідання комітету Верховної Ради. Але інше запитання, чи прибудуть якраз очільники цих відомств, адже і міністра оборони, і начальника Генерального штабу комітету неодноразово запрошував на свої засідання з різних питань, навіть дуже різнанти, в тому числі і тих, які стосуються арсеналів. Але жодного разу за 4 роки ні міністр оборони, ні начальник Генерального штабу до парламентського комітету не прибув. І наостанок, буквально кілька секунд, диверсія чи недбалість?
Дуже вірогідно, що це диверсія, але я не думаю, що це зараз може бути якимось виправданням. Адже якщо в 2015 році, можу сказати, що це диверсія, і цим пояснити дуже багато, ми просто не були готові до таких дій з боку нашого противника, тобто до дій диверсійних груп Російської Федерації, російського ГРУ у нашому тилу, то в 2018 році, мені здається, зараз списувати на диверсію було б дуже необачно. Адже за цей час можна було вже докласти будь-яких великих зусиль для того, щоб не припустити якихось диверсій на подібних об'єктах. Дякую дуже за ваші коментарі. Дмитро Тимчук, народний депутат, представник профільного комітету з питань національної безпеки та оборони.